Доброго дня, мене звати Сергій Шумаков. В даному докладі я вам розповім та продемонструю про нові можливості, які з'явилися в Expression Blend 4. Ці можливості пов'язані безпосередньо, ось одна з цих можливостей, які я буду демонструвати, пов'язана безпосередньо з паттерном MVVM. Ну і дещо детальніше ви можете про MVVM почитати в інтернеті, написавши запит в пошуковому механізмі MVVM pattern. Ну, а основи паттерна MVVM я розповім вам вже зараз. Отже, часто при створенні програм потрібен такий підхід, який нам буде дозволяти створювати програми одночасно паралельно між дизайнерами та розробником. Тобто дизайнер виконує свою роботу, малюючи дизайн, провіряючи цей дизайн і так далі, а розробник виконує якісь реалізацію якихось алгоритмів, реалізацію якихось інтерфейсів і так далі. Ну і для цього в Silverlight та WPF існує така штука, як Data Binding та об'єкти команд. Використовуючи цю функціональність, ми можемо прив'язувати юзер інтерфейс до якихось об'єктів, запускати певну функціональність, використовуючи об'єкти команд. Ну, але для цього всього, щоб це було все якось структурованіше використовувати, зробили паттерн MVVM, в якому частинами є такі view model та model. Model – це модель наших даних, view – це відображення наших даних, а view model – це така частина, до якої view буде прив'язуватись і відображати дані. Тобто за допомогою data bindingу ми можемо прив'язати view і відображати певні властивості якогось об'єкта. Це може бути і число, може бути і текст, може бути навіть малюнок. Ну от, і в Silverlight 4, а особливо в Expression Blend, потрібно для того, щоб якісно цей підхід реалізовувався, якась утиліта, яка дозволить нам ефективно ці дані відображати. Але що робити в тому випадку, якщо ViewModel ще не є створений розробником, а розробник юзер інтерфейсу, тобто дизайнер, хоче вже відображувати якісь дані. Для цього в Expressions Blend з'явилася така фіча, як Sample Data, яка дозволяє нам зробити тимчасові дані. Дані ми можемо робити будь-які, можемо додати до картинки, якийсь текст, числа і так далі. І відображати ці властивості на дизайнерській поверхні в Expression Blend. Отже, відповідно зараз це продемонструю, як воно виглядає. Створю новий проект за темплейтом Silverlight Application плюс веб-сайт. Назву його Music Viewer. Назву його Simple Music Viewer. Отже, у нас з'являється зараз поверхня, на якій знаходиться в корені це grid, це табличний layout control. Відповідно, я зараз в нього добавлю якісь дані, які будуть відображатись. Отже, на вкладці Data, як ви бачите, можна створити нові тимчасові дані. Це я напишу Sample Music Data Source. І одночасно нас питається, де ми хочемо його приділити. Чи в проєкті, чи тільки в цьому документі. Якщо ми його приділяємо в цілому проєкті, то ми можемо ці тимчасові дані використовувати не тільки в одному вікні, ми можемо використовувати всіх вікнах нашої Silverlight програми, тобто на всіх сторінках. І останню пропозицію, яку нам надають, запитують, це чи нам потрібно відображати ці дані, коли наша програма запущена, тобто в рантаймі. Ну і відповідно, якщо б в нас було на даному етапі модель, ViewModel готовий, який би ми могли би прив'язати до відображення наших даних, ми би забрали галочку, але так як в нас тільки зараз є Sample Data Source, ми цю галочку залишимо і нас ці дані будуть відображатися як на дизайнерському середовищі, так і при запуску нашої програми. Отже, я натискаю ОК. Відповідно, у нас з'явилося Sample Data Source, в якому знаходиться колекція. Колекцію можна перейменувати, я назву її Music Collection. Відповідно, у нас є властивості, і ми можемо додати більше властивостей. Ну, перша властивість це, напевно, буде Artist. Я поставлю Artist
тип string стоїть за змовченням, і відповідно ми можемо вибрати максимальну кількість слів і максимальну довжину слів. Я залишу налаштування за змовчуванням. І в другу власність, яку я додав, це image. В image я поставлю тип image. І відповідно нам тепер можна вказати директорію з картинками, які ми хочемо відобразити. Ну, я вибрав директорію з картинками, і ще я добавлю одну властивість, навіть можливо дві властивість. Це буде year, це буде числовий тип даних number. Поставлю максимальну довжину цього числа 4. І відповідно також добавлю певну властивість, таку як rating. Знову ж таки, числовий тип даних. Нічку. Отже, і для того, щоб реалізувати Data Binding, нам можна використовувати Data Expression, але все-таки ліпше і зручніше використовувати засоби, які знаходяться в Expression Blend, які нам дозволяють створити Data Binding за допомогою звичайної мишки. Отже, якщо ви бачите на Music Collection, у нас є такі властивості як Artist, Image, Rating і Year. Ми можемо їх використовувати, і вибравши, наприклад, властивість Image, ми можемо просто зробити drag-and-drop операцію на поверхню, і створиться необхідний листбокс з прив'язаними елементами до цієї колекції. Отже, створився листбокс, і в ньому відображаються наші картинки. Також в цьому Music Collection ми можемо подивитись і редагувати sample data. Отже, якщо ви подивитесь, sample data у нас є 10 штук, ми можемо цю кількість збільшити, я поставлю 20. Ви, відповідно, бачите всякі різні властивості, які автоматично згенеровані були Expression Blend. Це і назва, і числова властивість, такі як rating, і рік. Ну, рік, правда, тут генерується будь-який, ну, але все ж таки, воно генерується. Ну, і, відповідно, ми можемо відображати властивості вибраного елемента списку listbox. Для цього ми звичайною drag-and-drop операцією перетащимо такі елементи як artist, rating і artist year. Отже, ми робимо drag-and-drop операцію, але перед тим як відпустити ліву кнопку миші, ми натискаємо клавішу alt, і в нас зараз створиться data binding, який буде приєднаний до вибраного елементу списку listbox. Зараз запустимо нашу програму, оглянемо, як воно відбувається в рантаймі. Отже, запустився наш тимчасовий сервер. І запустилась наша Silverlight програма. У нас, як я і говорив, є колекція картинок, і ми відповідно вибираємо якусь колекцію, і в нас відображаються властивості цього елемента. Отже, дуже класно виглядає. Ну, але тепер нам ще було би добре зробити якусь гарну компоновку, яка би дозволяла це все розмістити гарно на поверхні та відобразити. Аналогічно, я перетащу сюди властивість image, яка буде відображати вибраний малюнок. Знову ж таки, натисну клавішу alt перед тим, як відпустити ліву кнопку миші. Ну, відповідно, я тут після вдалої компоновки зроблю так, щоб ця вибрана картинка розтяглася і показувалась в більшому розмірі. Отже, в layout root я добавлю одну колонку, в яку я поміщу сплітер. Сплітер — це такий елемент управління, який нам дозволяє додати функціональність, використовуючи яку користувач зможе сам вручну зменшувати чи збільшувати розміри певних колонок. Отже, я його розтягну на весь екран. Не на весь екран, а на всю колонку. І користувач зможе, використовуючи функціональність сплітера, збільшувати та зменшувати розміри. Отже, перший listbox я розтягну на весь екран. Другий грід, якому заходяться дані щодо вибраного елемента в лістбоксі, я теж розтягну на весь екран, ну точніше на всю колонку. Відповідно, у нас є ще картинка, яка не є розтягнутою. Для того, щоб
коректно її розтягувати і відображати для користувача, я добавлю в другу колонку ще один рядок, в якому я розтягну цю картинку на цю клітинку. Отже, воно, як ви бачите, розтягнулося, і тепер нам ще залишилося розтягнути наш компонент, щоб він знаходився, розтягувався на весь екран в етапі рантайму. Отже, запускай нашу програму. Якщо я все добре зробив, нас зараз має гарно відображатися наш UI з вибраною картинкою і даними про вибрану картинку. Отже, як ви бачите, ми вибираємо картинку. Воно відображає відповідно, як я говорив, виконавця цієї пісні, ну і виконавець відповідно згенерований автоматично, так що це не справжній виконавець. Відображає картинку в більшому розмірі, збільшуючи чи зменшуючи поверхню, у нас картинка розтягується автоматично, так як я взяв розтягнути її на всю цю клітинку, яку я додавав. Ну і відповідно у нас є сплітер, який дозволяє нам так само збільшувати та чи зменшувати розміри колонок. Отже, в наступному докладі я вам розповім, як можна, використовуючи цей sample data source, поєднувати з справжніми даними. Тобто, якщо ми маємо справжні дані і хочемо в режимі дизайну відображати якісь фейкові дані, тобто не справжні, так як у нас зараз, ми можемо це зробити, і при етапі рантайму в нас будуть відображатися дані, які насправді вже реалізовані алгоритмами бекграунд девелоперів. Отже, з вами був Сергій Шумаков. Дуже дякую вам за увагу. Всього найкращого.